Ми вирішили трішечки розширити горизонти і вдатися до народних гулянь, до народних традицій, до народних рецептів і приготувань їжі на вогнищі. Тому особливістю цього фестивалю є те, що усі події, усі гуляння будуть відбуватися навколо двох величезних казанів, у яких вже набрані дві команди, будуть варити юшку і змагатися за титул найсмачніше приготовлена юшка. Ми спілкувалися з людьми, дуже поважного віку, і вони, які проживають в межах Гречан, і вони дали свої пропозиції, що можна і за якими рецептами можна приготувати. І дійсно були обрані стародавні рецепти, за якими будуть готуватися страви.